З нами на зв'язок виходить Олексій Гончаренко, народний депутат Європейської солідарності. Пане Олексію, радий вас бачити. Ви постійно десь то в степах України, то в полях після боїв. Я так розумію, що у вас зараз дуже активне таке пересування. Ви багато висвітлюєте і розказуєте про те, що відбувається і в околицях Києва, і в околицях Харкова. Ваші враження від останньої доби, від ваших поїздок, що ви бачите, що говорять люди, з якими ви спілкуєтеся? Дякую. Ну, насправді, саме головне враження – це те, що я про що розповів людям, про те, що українські збройні сили де-факто переходять в контрнаступ. Ще це не є широкомасштабний контрнаступ, він далеко не на всіх ділянках фронту, але на певних ділянках фронту ми вже не тільки відбиваємося дуже ефективно, але ми контратакуємо. І це є надзвичайно важливо, і я думаю, що це є дуже важливий знак. Ну, точно, що Путін не очікував взагалі, що ми тут 3 тижні, він не може четвертий тиждень взяти Україну, а навпаки, так ми вже почали ворога відганяти. Настрій в Збройних силах фантастичний, абсолютно, всіх драйв, всі просто на підйомі, ну і вони непереможні, це точно. І люди, я ось був в звільненому селі посад Покровське Херсонщини, і там в мене є на Ютубі відео, там на моєму Фейсбуці, Телеграмі місцевих мешканців. Це навіть не тероборона. Це просто місцеві мешканці, які побачили російську військову техніку, пішли до наших збройних сил, пішки йшли до них довго, взяли в них відповідні мухи і пішли і спалили 4 одиниці російської техніки. Ну, ви просто уявіть це собі. Просто. І це, я перевірив цю інформацію, це не якась там байка, а абсолютно реальна історія. Просто місцеві мешканці, просто 3 місцевих селянина. Ну, тому, ну, чи можна таких людей перемогти? А вчора я активно їздив по Одеській області, Гончаренко-центри наші, вони освітньо взагалі були, освітньо-культурні, зараз перейшли на волонтерство в першу чергу. Там фантастичні абсолютно люди, які допомагають переселенцям, годують військових. Тобто там чоловіки фантастичні на фронті, на передовій, в тилу фантастичні абсолютно жінки і всіх ті, хто їм допомагають. Сьогодні я доїхав до Чернівців, тут теж Гончаренко-центр, який в нас дуже активно працює. Ми тут дуже багато збираємо гуманітарної допомоги, відправляємо по всій країні. Завтра повертаюсь до Києва і тому можу сказати, що всюди, де я буваю, фантастичний абсолютно бойовий дух. Люди налаштовані тільки на перемогу, і це стосується всіх. І кожен на своєму місці робить свій внесок. Там в Києві рятувальники неймовірні, які рятують людей після цих жахливих обстрілів. Наші військові, тут нема що казати, волонтери, вчителі. Просто кожна людина на своєму місці, наші поліцейські на блокпостах, ну просто, може тільки сказати, що там пишаюся тим, що я їхній співвітчизник. Скажіть, будь ласка, ситуація по Одесі, наскільки критична або не критична, як ви її оцінюєте? Тому що це ваше рідне місто, ви багато там теж буваєте, багато знаєте. Місто, власне, готове до відбиття будь-яких атак, але все одно сама ситуація в місті, яке чомусь російський мір вважав своїм на 100%. Ну, ми розуміємо, що в Україні є 3 сакральних міста для Путіна. Це Севастополь, Одеса і Київ. Севастополь тимчасово окупований, а от Одесу і Київ, я можу сказати точно, він точно не візьме. Ситуація в Одесі абсолютно є контрольованою. Завдяки героїчному опору на Херсонщині та Миколаївщині наших збройних сил ворог не може прорватися до... От ви показуєте, як на обрії там ходять російські військові кораблі, десь на відстані 25-30 кілометрів від берега. Там є десантні кораблі, тобто вони якби погрожують висадкою десанта. Насправді ця висадка буде абсолютно самовбивчою для них, і вони підуть на корм рибам, це можу сказати точно. Одеські бички від цього, звичайно, будуть задоволені, ми теж не будемо за ними сумувати. Ну, але я думаю, що вони навіть, чесно кажучи, і не спробують. А їхній розрахунок був прорватися по суходолу і вдарити по Одесі з 3 напрямків – море, Придністров'я і головний напрямок – суходол. Але по суходолу вони прорватися не можуть. І як я вам тільки що розповів, навпаки, наші військові вже їх там відтискають від Миколаєва і вже навіть зайшли на Херсонщину. Тому
Одесі з точки зору прямого нападу я сьогодні загрози не бачу. Але звичайно, що Одесу також обстрілюють. Там нема таких жахливих наслідків, там як в Харкові чи Маріуполі, чи навіть в Києві. Тобто Одеса в цьому сенсі поки що, як кажуть, штукою по голові щастить. Що буде далі, ми не знаємо. Ну, але ще раз повторюсь, просто взяти Одесу ворог точно не зможе. Нищити, як він нищить Харків, Маріуполь, Київ, ну це, напевно, в якому, ну, це можливо, але в нього теж не безкінечні всі ці ракети. І тому я сподіваюся, що цього буде вже менше по всіх містах України. Скажіть, будь ласка, питання Придністров'я. Ну, ви ж все-таки міжнародною політикою багато займалися. І питання Придністров'я зараз, знаходження там частини Мій виборчий округ на кордоні з Придністров'ям. Я цю вчора, фактично вночі ще цієї, я був безпосередньо на цьому кордоні. І якраз, да, розумію цю ситуацію. Дивіться, ж кажучи про Придністров'я, безумовно, це контрольована Росією територія. Ну, немає жодних цього сумнівів. Безумовно, там, мені здається, Молдова мала б докладати більших зусиль для повернення своєї території, але це їхня справа. До речі, коли ми приймали резолюцію про виключення Росії з парламентської асамблеї Ради Європи, ми в тому числі поставили питання, що Росія має деокупувати Придністров'я. Це, ви розумієте, що цю резолюцію писали з великою участю українців, в тому числі там я свій внесок якийсь робив. І можу вам сказати, що ми якраз наполягали, тобто ми думаємо не тільки про себе, а про те, щоб припинити і допомогти і Грузії, і Молдові. Але з точки зору безпеки, безумовно, нам треба уважно слідкувати за Придністров'ям. Але тих сил, які там сконцентровані, вони не є достатніми для удару по Україні якогось більш-менш серйозного. Це може бути тільки допоміжний удар. Повторюсь, якщо ворог зможе прорватися по суходолу з сходу до, ну, до цієї південно-західної частини України, але я на це не бачу в них сьогодні жодної, абсолютно жодної можливості. Навпаки, я сподіваюся, що наші Збройні Сили продовжать їх відтискати. А проведення диверсійних, ну, скажімо, диверсійної роботи щодо України з боку Придністров'я можливе? Ну, звичайно, що треба бути пильними, і наша Служба безпеки України, і поліція, вони активно працюють, і ці ДРГ ловлять, і знищують, і знешкоджують. Тому тут треба, ну, просто працювати. Звичайно, що це можливо, і це точно відбувається. Але також у нас, як є Збройні Сили, ну, фантастичні, то в нас і Служба безпеки України насправді здатна на багато чого. Можу сказати, це як людина, чиє життя вони рятували щонайменше двічі. Пане Олексію, дуже дякую вам за участь і за включення. Я дякую вам. Був Олексій Гончаренко, народний депутат Європейської солідарності.